Ми подбаємо про тепло українських оселі, збережемо тарифи без підвищень до 2024 року. «Нафтогаз Україна». Зміцнюємо незалежність. Мор риби на Вінниччині. На берег одного з найбільших водосховищ викинуло тисячі мальків, краснопірки та плітки. Упродовж кількох днів рибу прибувало з Південного Бугу, хоча на Ладижинській відомі мертву плітку знаходять впродовж місяця. У різні роки тут фіксували загибель риби та мальків, але в таких об'ємах – вперше. Сотні мертвих рибин в очереті. До берега прибило тисячі. Останні два дні на Ладижинському водосховищі плаває мертва риба. Уже кілька разів природоохоронці виїздили на перевірки водойми через загибель плітки і краснопірки. Але цього разу масштаби шокують. На один квадратний метр у нас вийшло де 200 рибин, де 180 рибин. Ми перераховували по видам. Всі акти складені, направлені в агентство. На сьогоднішній день це ситуація трошки гірша, ніж за ті роки. Тому що були такі теж випадки. Поки рибоохоронці пов'язують мор риби із задухою. Спекотний серпень перетворив 45-кілометрове водосховище на гарячий чан. Таку теплу воду не під силу витримати багатьом видам риби. Та аби точно знати, що то не хімікати з полів чи інші викиди, викликають екологів. Через 5 днів екологи визначать, що спричинило мор риби. Але кажуть, чималого лиха завдає природі і війна. Не тільки Південний Буг, а й по більшості водних об'єктах були масова задуха риби. Тобто спека, кисень падає, риба просто задихається. Якщо вона загинула, вона вже небезпечна. Витягти із води небезпечну рибу допомагають із місцевого господарства. Ладижинське водосховище найбільше на Південному Бузі. І тут нараховують до півсотні видів риб. Екологи спільно з природоохоронцями проведуть детальне дослідження, як надалі вберегти водойму від такого масштабного мору. Поки ж радять тут не рибалити і не купувати плітку та краснопірку з водосховища. Людмила Цимбалюк, Анатолій Дмитрієв, Факти СІТВ, Єдині новини.